Вітаю в ефірі «Будь у формі». Сьогодні у нас випуск для дівчат. Сьогодні ми будемо шукати баланс між біцепсами Арні і біцепсами Барбі Гьол, аби наші ручки виглядали так, як у кліпах Мадонни. Однак сьогодні ми будемо качати з вами не тільки ручки, а прокачаємо ще наш прес, адже від тонусу м'язів живота залежить і система нашого травлення. І сьогодні моїм тренером став професійний спортсмен, фітнес-тренер Максим Сорокалат. Давайте знайомитися. Максим Сорокалат – багаторазовий учасник і призер всеукраїнських змагань з кросфіту, призер міських та обласних змагань з важкої атлетики, переможець всеукраїнських змагань з драгонботу, призер всеукраїнських змагань з регболу, тренер з кросфіту та організатор міських змагань з кросфіту. Поруч зі мною професійний спортсмен, фітнес-тренер Максим Сорокалат. Максим, вітаю. Вітаю також. Отже, сьогодні ми говоримо про наші ручки, про жіночі ручки. Адаптер здорового способу життя. Зараз Мадонна. Всі дівчата дивляться кліпи Мадонни і дуже подобаються ручки. Мені також подобаються її руки. Вони дуже підтягнуті. Як підкачати і зробити собі такі ручки? Ну, в першу чергу, потрібно соблюдати питання. Где бы ты ни был. А второе, чи просто желание. Яке це повинно бути харчування, аби ручки були такі, як у балерини? Що ми повинні виключати, скажімо так? Сладкое, мучное. Цукор. Жирное. Да, борошно, жирне. Да, это в первую очередь. Це по-перше. По-друге, скільки тренувань на тиждень повинно бути? В зависимості, які цілі ви хочете. Сьогодні ми говоримо про руки. Розумію, що потрібно тренуватися регулярно і розвивати усе тіло. А от скільки тренувань потрібно приділяти на тиждень саме ручкам? Ручкам? До одної тренування в неділю достатньо, оскільки ручки задіяні в будь-яких упражненнях, що б ми не виконували. Тобто спину ми качаємо, плечи, жим, везде руки задействованы. Даже это будет становая тяга, жим, лежа, когда мы качаем плечи, подтягивания, везде руки задействованы. И в конце тренировочки мы просто их можем добить до конца, докачать, чтобы привести в порядок наші мишці, ну, біцепс, трицепс. Сьогодні у нас комплекс, який буде розрахований саме на наші ручки. А чи є у цьому комплексі певні протипоказання? Давай так розділимо на протипоказання. Чи є такі вправи, які не можна виконувати усім? Да, наверно, нету, якщо тільки нет у вас противопоказань в локтевих суставах, ну, или у вас не було травми біцепса, трицепса, якщо нічого не оторвано, все в порядку, то можна виконувати. Все розумно, якщо все робити, все буде добре. Небольшие веса и правильный подход, и все будет нормально. Какой комплекс прав сегодня чекает на мы? Сегодня мы будем работать в кроссовере. Подъем на бицепс ровной рукояткой. И сразу же мы пойдем на трицепс V-образная рукоятка. Да? Это первое наше упражнение, чтобы нагнать кровь и как можно уменьшить травматизм локтевого сустава. Это будет сет, да? Сет, то, мы сетом работаем, сетом. Будем сетом. Да. Второе упражнение у нас будет подъем на бицепс язогрифом и обратное отжимание от лавочки или от тумбы, или что-то, что может нам помочь в этом. Сьогодні наш комплекс справ розрахований саме на ручки, але сьогодні за кадром ти мені ще сказав, що ми закінчимо наш комплекс справ вправою на прес. Яку роль відіграє прес у тренуваннях? Ну, в першу чергу, це наш стабілізатор тіла, який працює во многих упражненнях, в приседаннях, в жимі лежа і в становій тязі. Тобто він задіяний везде, тому його потрібно прокачувати, щоб було все добре. Розпочнемо? Так, давайте. Ми розпочинаємо наш комплекс. Чого ми розпочинаємо? Ми починаємо комплекс з підйому на біцепс в кросовері і опускання на трицепс теж в кросовері, для того, щоб загнати як можна більше крові в ціленаправлену мишцю, для того, щоб обезопасити себе від травм. Будемо робити підйом на біцепс ровною рукояткою. Ножки на ширині плеч, туловище наклонили чуть-чуть вперед, локти в удобне вам положення, вони залишаються в тому ж положенні, нікуди їх не відводимо, і починаємо піднімати на біцепс. 15 повторений. Яка зараз вага в тебе?
Небольшая, разминочная. Я не знаю, честно. И сразу же, не отходя, так же самое, ножки на ширине плеч, локти в удобном положении и... Ножки на ширине плеч. Так, да, кули на мяки. Да. Убираем нам удобное положение. Туловище чуть-чуть наклонили, да, угу. И поднимаем. Да, да. Главное контролировать негативную фазу подъема и опускания. Ага. Да. Так, и правильно дыхать мы будем. Да, да. Это тоже. Выдох у нас верхом. На горе. Да. Тут у меня зараз вага, Максим, проконтролюй, какая? 5 або скільки? Да, да. Зовсім мала. Але це нормально для розігріву, я думаю, по скільки разів можна робити цю вправу? По 15. Да. По 15 разів, да, і скільки підходить? До 25. Головне – прочувствувати мишцю. Ну, я вже відчуваю. Одразу, да, починаю, да, робити наступну вправу на трицепс. Да. Перша, да, вправа у нас була на біцепс, друга йде на трицепс. Да. Ножки на ширині плеч, так, да, же само. Все так же само, так. Да. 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 Ось тут важливо, що ти мені казав за кадром. Ручки чуть-чуть выше параллели пола. Чуть-чуть, ага. Для того, чтобы как можно сильнее растянуть наш трицепс. Да, и внизу мы сокращаем. И так локти сама... я до тела, ну, я тут правильно прижаты, тримаю, прижаты, да? Да, угу. Все хорошо, да. Можно так же само чуть-чуть наклониться вперед. Да, ага, да, отлично, так. Да. Чуть-чуть выше параллели пола. Да, контролируем наш так же само негатив. Да. Опускание, поднимание, да. Подъем на бицепс стоя, Е-образным грифом. Так же само, ножки на ширине плеч, туловище чуть-чуть наклонили, локти в удобном вам положении и поднимаем. Так же само контролируем негативное опускание ножки. Давай еще раз расскажем, что такое негативное опускание, да, что имеется на увазе. Вот, когда мы опускаем, не нужно бросать сразу, ага. А потихонечку, подконтрольно. Я думаю, зараз девчата дивляться на м'язи Максима и думают, вау. Максим, цю вправу потрібно робити перед зеркалом, да? Ну, для самовлюблённых, да. Ножки на ширине плеч, чуть-чуть подсели. Да, отлично. Да, не бросаем, контролируем наши опускания. Ага. Да, да, отлично. Хорошо. Дышим, не забываем дышать. И по скольки разів? 8-12 повторений. Мені здається, що я якось неправильно зажала, а у мене неправильний хват. А здесь можна міняти хват. А, можна змінювати? Конечно, а що... желательно міняти, потому что, чтобы лучше проработать 3D-визуалізацію наших мышц. Ага, тобто я отак от зробила декілька разів, конечно, да. А можна потім можу конечно, ближче конечно. Поставити. Также можна брати ровний гриф. Да, можна? От. Ні-ні-ні, наоборот, обратно. Угу. Да, можеш прямо ось взяти. Да. Прямо тут, да? Да, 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 да. Да. Так же самое, ручки, да, да. Швидкість тут не потрібна. Да, читинг нам не нужен. Обратное отжимание от лавочки. Нам понадобится лавочка, тумба, стул, что есть. Можно выполнять в домашних условиях. Ручки прижимаем максимально близко к телу. Опускаемся попой вниз. Никуда не отходим. Вот. Локти в сторону не смотрят, локти смотрят назад. Я знаю, що цю вправу жінки, ми, дівчата, цю вправу не любимо, бо вона важка насправді, дуже важка. Ну, чим ближче к себе ножки, тим легше. Тобто, якщо далі, тим тяжеліше. Тим важкіше. Так. Да. Угу. От себе ножки, опускаємося вниз.
Скільки підходів потрібно робити і по скільки разів? Три подходика по 15 повторений. Ручки ближче к себе, как можно ближе к телу. Да. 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 И опускаемся попой вниз. Да, локти. Да. Работа идет в локтевом суставе у нас тоже. А локти дивляться у нас назад, да? Да, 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 да. Все, отлично. Спинка ближе к лавочке. Да. Хорошо. Локти не разводим. Да, отлично. Ближе спинка. Спинка, да. Отлично. Да. Да, вдох. Выдох, да. Очень эффективное упражнение. Ага. И как бы не нужен инвентарь. У нас будет подъем на руки, то есть молоточки в народе называется. Прокачаем наш брахиалис. Не забываем, она есть неотъемлемая часть наших рук. И как бы все за нее забывают, но мы сегодня ее прокачаем. А ты можешь показать, где это находится? Вот где эта частина. Ага. Вот чего у нас идет. Красиво. Ножки на ширине плеч. Удобное положение у нас. Так. Подъем. Також потрібно контролювати швидкість виконання, мабуть, вправи. Не потрібно її робити дуже швидко, так? Звісно, ні. Ну, як і в будь-якому упражненні. Коліна у нас завжди м'які в виконанні цих вправ. І лікті завжди притиснуті до нашого тіла. Так, да, в одному направленні. Тобто не гуляють ось так. В одному направленні роботи, так. Скільки дівчатам потрібно робити? По скільки повторів ти казав? 10-15, да? Десь, да, так? Да. В середньому, так. Три підходика по 15 повторень. Також можна міняти вектор направлення. Угу. Щоб 3D-візуалізація наших рук була красива. І знову ж таки, я дивлюсь, що в тебе лікті не гуляють. Так, так. Дуже акуратно виконуєш це вправо. І поміняли. Класно. Тобто техніка може бути різноманітною. Так. Да. Желательно міняти, я ж говорю, щоб прокачувати повністю ціленаправлено наше місце. Як ми і обіцяли, ми закінчуємо наш комплекс вправ правою на прес, і це знову ж таки буде сет, так, Максим? Да, ми зробимо скручення пресу на наклонній скам'ї. Тоді розпочнемо. Да. Приступаємо до нашого упражнення пресу на наклонній скам'ї. Хорошо себе фіксуємо за валики, ручки ложимо на передні дельти, опускаємося. Почувствовали, що наш прес напрягся, скрутились, включили. Стянули, включили. Сильно гойдатися тут не потрібно. Так, да, так же само працюємо в негативній фазі. І скрутились. Головна задача – хорошо прижатися спинкою к лавочці, щоб не травмувати наш позвоночник. І піднімаємо наші ножки. Піднімати ноги можна не тільки так просто в колінах згинати, можна перед собою, так? Да? Да. Угу. Почувствовали наш прессик, скрутились, включили, да, хорошо. Здесь также спешить не нужно, как и в любом упражнении, чтобы ничего не травмировать, не включать нашу спинку, наши разгибатели. Работаем только прессом. Да, полностью не пускаем, чтобы не убирать нагрузку нашего пресса, да. Не заводим ножки, отлично.
Чем мы будем заканчивать наш сет на пресс? Что это будет, Максим? Это будет планочка, всеми любимое наше упражнение в домашних условиях. Сколько робимо планочку? Давай минутку простоим для начала. Планку можно делать в некоторых вариантах, как на ровных ручках, так и на локтях. Сейчас мы будем делать на ровных ручках. Так, главная задача наша, чтобы плечевой сустав, локтевой и кисть была в одной линии. Так. Да, не заводим не так, вот в одной линии. Становимся. Животик втягиваем, ягодицы подкручиваем под себя, прожимаем, да. Рухи, жести, манерність – це справа наших ручок. Якщо ви мрієте мати руки, як у балеринок або як у Мадонни, потрібно принаймні один раз на тиждень приділяти увагу тренуванню саме м'язам наших рук. І пам'ятайте, неможливо накачати тільки руки, не приділяючи увагу комплексному розвитку нашого тіла. Сьогодні моїм тренером став Максим Сорокалат, з вами була Юлія Лавренко. Залишайтеся у формі і до наступної спортивної зустрічі! Thank you.